Вітаю вас в ефірі «Правова допомога», платформа правових консультацій і роз'яснень на телеканалі АТВ. Спільно з юристами системи безоплатної правової допомоги будемо надавати вам роз'яснення і консультації щодо різних юридичних питань або ж проблем. Сьогодні наша тема – це булінг у навчальних закладах. Спершу пропонуємо послухати запитання. Мій син навчається у 5 класі. Цього літа він посварився зі своїми однокласниками, які його цькували. Зараз розпочинається новий навчальний рік, і мій син боїться йти до школи. А я не знаю, як його можна захистити. Порадьте, як нам бути. Світлана, місто Суми. У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Яна Кравець. Пані Яно, вітаю вас. Тож давайте спершу розкажемо, що таке булінг. Булінг – це суспільно небезпечне діяння, яке характеризується психологічним, економічним, фізичним, а також сексуальним насильством, в тому числі і з вираженням його через відповідну електронну комунікацію. Основними ознаками булінгу являється якраз таки його систематичність. Також, відповідно, окрім систематичності, потрібно виявити конкретних учасників булінгу. В даній ситуації це є, відповідно, кривдник, жертва, а також спостерігачі. Що стосується, відповідно, третьої ознаки, то це являє собою наслідок суспільно небезпечний у вигляді, відповідно, фізичного або ж психологічної шкоди, яка завдана жертві. Основними видами булінгу є психологічний, фізичний, економічний, а також є ще окремий вид кібербулінг. Що стосується, відповідно, основного і найбільш явного, це фізичний, але він займає менше третини, відповідно, від усіх видів булінгу. Він характеризується ознаками, відповідно, які є для загальних положень, але, відповідно, може виражатися в наступних формах. Це може бути побиття, викручування рук, відповідно, застосування сили або інші, відповідно, незаконні дії, які спричиняють біль або ж страждання особи. Психологічний булінг – це коли щодо особи застосовуються відповідні образи, плітки, застосовується бойкот, а також виключення з гри. Стосовно, відповідно, сексуального, це, відповідно, підтексти характеризуються образами, образливими прізвиськами сексуального характеру. Кібербулінг у нас іде з застосуванням відповідних зв'язків, інтернету, в загальних чатах, відповідно, можливого цькування. Скажіть, а до кого можна звернутися, коли відбувається цькування у закладі освіти? Звернутися можна буде у випадках булінгу якраз таки з приводу цього питання безпосередньо до співробітників Нацполіції. Також, відповідно, відповідальність несуть з приводу цього питання директори шкіл, відповідних навчальних закладів, керівники. Також це може бути з приводу цього питання звернення до освітнього омбудсмена. З приводу питань якраз таки булінгу безпосередньо є суб'єктами реагування, також органи опіки, піклування справ дитини. Що ж стосується, які методи можуть бути застосовані з приводу цього питання? В разі виникнення булінгу або ж цькування, органами, відповідно, які відповідають, або ж суб'єктами реагування, потрібно у разі виникнення такого виявлення випадку, перш за все, якщо є на це підстави, викликати швидку, тобто реагувати на це тим чином, яким визначено. Що ж стосується подальших дій, це запросити, відповідно, за необхідності в даній ситуації батьків у будь-якому випадку або одних із законних представників, застосувати всі заходи щодо врегулювання, відповідно, і притягнення осіб, які вчиняють булінг. З приводу, відповідно, основних факторів виявлення, куди можна іще звернутися щодо підтримки. Я говорила щодо омбудсмена. В цій ситуації, відповідно, дійсно, є окремий номер гарячої лінії омбудсмена і є можливість звернутися з приводу цього безпосередньо до нього. Підкажіть, яка є відповідальність за вчинення булінгу? Відповідальність є цивільна, адміністративна, а також кримінальна. Що стосується цивільної відповідальності, це відносно якраз таки уже судового порядку або ж досудового. Досудовий порядок – це може бути добровільно в порядку, відповідно, відшкодування шкоди завдане моральною, відповідно, тобто можуть домовитися –
особи у разі виникнення цього цькування між учасниками освітнього процесу, може бути через суд. Це у порядку цивільного позову, загальний позов, відповідно, захист честі і гідності. А що стосується адміністративної відповідальності, в нас є окрема стаття в КУПАПі. Там передбачено штраф у вигляді, відповідно, 50 до 100 неоподаткований мінімум доходів громадян. Неоподаткований мінімум доходів громадян на даний момент 17 гривень нас становить. Також альтернативна санкція, відповідно, або, відповідно, з приводу цього питання можуть бути громадські роботи від 20 до 40. Кримінальна відповідальність в залежності від тяжкості вчиненого, і якщо це має ознаки злочину в цій ситуації, застосовується, може, відповідно, від 16 років. В залежності, знову ж таки, від тяжкості може бути знижений вік кримінальної відповідальності 14 років. Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати консультації і роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги. Ви його зараз бачите на екрані. Тож обов'язково знайте і захищайте свої права. І до зустрічі на ТВ.